Український інвестиційний саміт цьогоріч пройде 17-19 травня у Лондоні. Триденна програма саміту представить понад 60 експертів, які обговорять найважливіші сфери економіки України та її інвестиційний клімат. Вопрос, звісно, в якій формі це фінансування буде предоставлено, вопрос, по якій ціні зайдуть ці гроші, яким образом ці гроші тут будуть працювати. Це вже все питання кожного конкретного проєкту, питання регуляторної середи, яка в Україні, ми всі знаємо, далека від ідеала. Умови не ідеальні, та все ж кращі, ніж 19 років тому, запевняють досвідчені менеджери країни. У мене два проєкти в Україні, великих, серйозних, це компанія Amaco, найбільша серед іноземних компаній у своєму сегменті. І другий проєкт, це 100% публічна компанія, Lincom International, про яку от зараз я буду говорити, це компанія, яка 99% акцій знаходиться у фрі-флоу на лондонській біржі. І єдина компанія, яка на 100% торгується на лондонській біржі, працює повністю в Україні. Інвестиційний саміт організує Інститут Адама Сміта. Відмінність цьогорічного від попередніх – збільшення кількості інтерактивних дискусій.